На підставі даних щоденного моніторингу перевищено епідемічний поріг на території Чернівецької області загалом і на більшості адміністративних територій. На сьогодні не перевищено епідемічний поріг тільки на території Хотинського і Путильського районів. Більше як вдвічі перевищено рівень підпорогу в Вижницькому, Заставнівському, Кельменецькому, Кіцманському, Сокирянському та Сторожинецькому районах. Ще на попередніх наших зустрічах ми вас повідомляли про рішення, які приймались на адміністративних територіях області щодо введення обмежувальних заходів. Фактично вони вводились завчасно, не очікуючи перевищення епідемічних порогів. І така ситуація була виправданою, оскільки з моменту, коли ця ситуація почала обговорюватись, захворюваність зростала практично щодня. І зараз, обговорюючи ситуацію, якою вона була на останньому тижні, за останню добу несуттєво знизилась кількість тих, що звернулись за медичною допомогою з приводу ГРВІ та грипу загалом по області, але практично незмінною залишається кількість пацієнтів, які потребують надання медичної допомоги в умовах стаціонару. Практично незмінною залишається кількість пневмоній, які щодня діагностуються в лікувально-профілактичних закладах. Тому наразі говорити про найближчими днями зменшення захворюваності не доводиться. Всі, хто виявили в себе або в своїх рідних ознаки гострого респіраторного вірусного захворювання або грипоподібного захворювання, повинні залишатись вдома і викликати лікаря додому.